Якщо у вас є 3D-принтер трішки грошенят, то приєднуйтесь до Друк Армії, надрукуйте перемогу разом з нами. І на сторінці Друк Армії ви ще знайдете статистику принтерів, які працюють зараз на перемогу Ender 3 V3 SE 1175 штук. Власники Bambu Lab сміються над цим принтером, принтер дешевенький до $200 і принтер друкує і досить непогано. V3 SE – це наймолодша модель серії V3. Орієнтована вона в першу чергу на початківців. В цей недорогий принтер Creality заклала кілька цікавих механізмів. Наприклад, вимірювання рівня столу. Перед кожним друком його робити не потрібно, робиться він зазвичай на розігрітому столі. Обов'язково його потрібно робити, якщо ви замінюєте пей-підкладку або перевертаєте її. Стіл на цьому принтері не регульований. Якщо ви побачили, що у вас він такий трішки кривоватенький, то не потрібно вигинати його руками. Не робіть це, як деякі бовдури в своїх відосах. Для того, щоб вирівняти стіл, використовуються ось такі проставки. Як тільки ви придбали принтер, одразу купуйте їх. Вони гнучкі, в комплекті йдуть 3 штуки 18-мм і 1 штука 16-мм. Для того, щоб відрегулювати стіл, не обов'язково замінювати всі 4 підставки. На моєму принтері різниця між найвищою точкою і найменшою була приблизно 1,2 мм. А зараз різниця між найвищою та найнижчою точкою складає 0,18 мм. А от другий механізм, який заклала Creality, це використання тензодатчика замість Z-кінцевика. Цей датчик використовується для того, щоб ловити натискання соплом екструдера на стіл. І саме завдяки двом сенсорам CR-Touch та тензодатчика можна зробити так, щоб під кліпером автоматично вимірювався Z-offset. Якщо ви свої Ender 3 V3 SE вже перевели на кліпер, то ви можете додати цей механізм до свого кліпера. Насправді все трішки складніше, вам доведеться поставити кастомний кліпер для Ender 3 V3 SE. Посилання на кастомний кліпер і конфігурацію для кліпера ви обов'язково знайдете в описі під відео. За допомогою путті заходимо на наш сервер, вводимо логін-пароль. Інколи я буду користуватись файловим менеджером Midnight Commander. Якщо у вас його немає, то встановіть, будь ласка, sudo apt install mc. Викликається він командою mc або sudo mc. У каталозі скрипта Kiauch ви знайдете кліпер repos.txt example. За допомогою клавіші F6 назву цього файла потрібно замінити на кліпер repos.txt. F4 для того, щоб редагувати текст. Обираємо редактор, за допомогою якого будемо редагувати, обираєте Nano. І в кінець цього файлу потрібно додати репозиторій з кастомним кліпером, який ми плануємо встановлювати. Після додавання посилання Ctrl-X зберігаємо цей файл і виходимо. Далі переходимо в каталог Kiauch і запускаємо скрипт Kiauch. Саме перше, що потрібно зробити, і інколи цю операцію бажано робити, це бекап деяких файлів. Хоча б інколи робіть бекап конфігураційних файлів. Створені бекапи ви знайдете в каталозі Kiauch Backups, але рекомендую обов'язково файли бекапи копіювати на Windows-машину за допомогою, наприклад, файлу Zilla, бо microSD-карти, які працюють з одноплатниками, інколи виходять з ладу. Наступним кроком потрібно видалити вже встановлений кліпер. Після видалення кліпера знаходимо налаштування і там буде встановити кастомний кліпер репозиторій. І в цьому пункті обираєте потрібний вам репозиторій. Виходите на початкове меню і потрібно зробити інсталяцію кліпера. Процедура досить проста, обираєте Python версії 3X, вказуєте скільки кліперів вам потрібно встановити, ну і чекаєте деякий час. Конфігураційні файли при цьому не переписуються. В сусідньому репозиторії з конфігураційними файлами ви знайдете файл PRTouch.cfg. Його потрібно додати до ваших конфігураційних файлів. Всередині цього конфігураційного файла буде виклик кількох компонентів. Далі в конфігурацію Printer KFG потрібно включити PRTouch KFG. Не забувайте також включати конфігурацію Fluid KFG або Main Cell KFG. І PRTouch KFG повинен бути включений після Fluid KFG або Main Cell KFG. Якщо ж PRTouch KFG буде стояти перед Fluid KFG або Main Cell KFG, то ви отримаєте помилку G-Code Move. Але якщо все добре, то ви отримаєте іншу помилку. Вона вказує на те, що мікропрограма принтера не відповідає версії Clipper. І ось тепер настав час зробити нову мікропрограму для принтера. В цьому також допоможе скрипт Kiauch. Викликаєте меню 4 Advanced і викликаєте пункт 2 Створити мікропрограму. Все, що потрібно вибрати для компіляції мікропрограми, описано в Printer KFG. Дозволяєте Extra Low Level Configuration Options, обираєте мікроконтролер STM32, модель процесора STM32F103.
Але так як на принтері стоять не STM, а клони від GigaDevice, то можна ще обрати Disable SVD at Startup. Але якщо ви забудете цей пункт, то мікропрограма все рівно буде працювати. Зміщення бутлоадера 28 кБ, а інтерфейсів комунікації у цього принтера 2. У Creality є USB-шний кабель, який дозволяє підключатись через шлейф дисплею. Якщо у вас є такий кабель, то обираєте USART 3 PB11 PB10. Якщо ж такого кабелю немає і ви підключаєтесь через Type-C-шний порт, обираєте USART 1 PA10 PA9. Перевіряєте конфігурацію, натискаєте Q, зберегти конфігурацію. Скомпільована мікропрограма буде знаходитись в каталогі out під назвою ClipperBin. KUF більше нам не буде потрібен, можна з нього виходити. За допомогою FileZilla вам потрібно цей файлик ClipperBin переписати на Windows машину. Напряму на microSD карту чи на TF-карту не переписуйте, переписуйте з Windows машини. Назва файлу може бути будь-якою, саме головне, щоб це був bin файл. І на TF-карті повинен бути лише один bin файл. Вставили TF-карту в принтер, ввімкнули і через 10 секунд принтер буде готовий до роботи. Мікропрограма оновилась і Clipper побачив принтер. І ось тепер можна запускати процедуру вимірювання Z-offset. В принтер KFG зараз в мене прописаний Z-offset, який я вимірював за допомогою папірця. Перший раз я запустив процедуру вимірювання на холодному столі. В результаті запуска процедури обчислене значення Z-offset відрізнялось від мого на 50 мікрон. Для того, щоб зберегти це значення, потрібно натиснути Save Config. Але, на жаль, перший друк, скажімо так, був не зовсім якісний, тож я вирішив все ж таки нагріти стіл і повторити калібрування. З нагрітим стволом значення відрізнялося ще на 50 мікрон, але якість друку при цьому суттєво покращилась. Якщо під час друку у вас буде виникати помилка Move Out of Range, то заходите в принтер KFG, налаштування Stepper Z, шукаєте Position Min, більш за все, що там буде вказано -5, і змінюєте на -4 або навіть на -3,5. В каталозі Clippy Extras ви знайдете файл PRTouch. В цьому файлі буде перелік команд, які можна використовувати. Наприклад, є команда Nozzle Clear. За допомогою цієї команди можна робити очистку сопла. Визначити Z-offset можна за допомогою команди PRTouch Probe Z-offset. Викликати PRTouch Probe Z-offset можна також і в стартовому коді. Але для того, щоб це коректно працювало, спочатку потрібно видалити сітку столу, потім зробити PRTouch Probe Z-offset, а потім завантажити знову сітку столу. Якщо ви власник 3D-принтера з PE-підкладкою, то у вас повинна обов'язково бути запасна пошкоджена PE-підкладка. Всі досліди на тему Z-offset я рекомендую робити саме на старенькій PE-підкладці. Калібрування Z-offset також можна спробувати зробити на холодному столі, потім на гарячому столі. Екструдер також можна залишати холодним або нагрітим. І я буду дуже вдячний вам за те, якщо ви в коментарях напишете, яка саме комбінація нагрітий холодний екструдер стіл для вас виявилася самою вдалою. Результат першого друку був, м'яко кажучи, невтішним. По тим недолікам, які є на коробочці, я бачу, що сопло було надто близько до стола. Пластику, який витікає з екструдера, нема куди діватись, він витікає в різні сторони і виходить така неприємна картинка. А це вже результат друку після того, як була калібровка стола на гарячому. На цій моделі вже перший шар було надруковано майже ідеально. Недоліком було те, що була маленька температура на столі, 60 градусів для цього пластика було трішки замало. І, як ви бачите, кути попіднімались. Всередині моделі дно виконано ідеально. Наступний друк дно виконано ідеально, температуру столу трішки підняв до 70 градусів, тож тепер не задирається на кутах. І перший шар також надрукувався майже ідеально. Ця модель надрукована на інші підкладки з більшим зерном. Друкувати можна, але все ж таки я б сопло підняв десь приблизно на 20 мікрон. І ось на цьому поки що все. Дякую вам за перегляди, пишіть коментарі, під'єднуйтесь до телеграм-спільноти і обов'язково читайте те, що написано в описі під відео.